Доброго дня! Мене звуть Микола Пилипенко. Я автор блогу «Я знаю, хто краде паливо». Даний блог був створений мною задля того, щоб поділитися моїм досвідом по системній боротьбі з крадіжками пального. А вже ж, це не тільки прямі збитки, а це ще зменшення врожайності по причині неякісного виконання технологічних операцій, а також простої в техніці по причині отримання неякісного пального. Крім того, я надаю послугу «Діагностика руху пального», яка значно дозволяє мінімізувати дані ризики. Більш детально на моєму сайті миколапилипенко.блог.